Кімната для тимчасового перебування осіб з підозрою на коронавірус розташована у приміщенні вокзалу. Залізничники пристосували її для певних потреб. Тут є ліжко, де людина може відпочити до прибуття швидкої допомоги, предмети першої необхідності, засоби дезінфекції. Працівники вокзалу кажуть, реагуватимуть на дзвінок начальника потягу черговому по вокзалу про наявність на транспортному засобі хворої людини. Далі запроваджуватимуть карантинні заходи разом із медичною службою станції. Вхід в цю кімнату з перону, він ізольований, тобто людині не треба йти через зали очікування. Ми його зустрічаємо, якщо з потягу. Якщо він звернувся до нас, ми його ведемо до цієї кімнати. Потім я дзвоню в пункт охорони здоров'я вокзалу, ну і далі з такими людьми працюють вже спеціалісти. Потім вже діємо так, як по схемі оповіщення. Закриваємося, міряємо температуру, дежурна вже знає, на скору допомогу дзвоним. Якщо є температура висока, згідно, робимо ін'єкцію, ну, тобто оказуємо першу медичну допомогу. Техніка безпеки, одягаємо перчатки, маски. У нас є. Є у нас ось і окуляри такі захисні, і є у нас такі ось маски, і така ось маска є, і багаторазові масочки є. Працівники вокзалу нещодавно пройшли тренінги щодо дій у разі виявлення хворих на коронавірус. До нас приїжджали працівники СЕС. Два дні проводили із усіма працівниками заняття. Звернень до працівників вокзалу щодо виявлення пасажирів з підозрою на коронавірус ще не було, повідомила Ірина Іванова. Втім, залізничники готові до прийому хворих громадян. Станційний пункт охорони здоров'я працює цілодобово. Подібні кімнати у Запорізькій області створені ще на Мелітопольському та Бердянському залізничних вокзалах. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.